Бойовики ісламської держави виступили за свої правила для преси. Журналісти мають дотримуватися їх на підконтрольних терористам територіях. Загалом в документі 11 пунктів. Відповідно до них медіапрацівники мають присягнути на вірність халіфату. А їх роботи контролюватимуть самі бойовики. Журналістам також забороняється публікувати матеріали без узгодження із ісламським угрупованням та співпрацювати із таким телеканалами, як Аль-Арабія, Орієнт та Аль-Джазіра. Вони у терористів занесені до чорного списку.